Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин на ці три інформаційні години підготувала для вас команда 24-го каналу. Поговоримо з вами про міжнародну політичну арену, про заяви одіозних політиків. Подивимося, якою ситуація є на фронтах російсько-української війни. Поговоримо також і про злочини країни-агресорки. Словом, все найважливіше оглядаємо разом і розкладаємо по полицях. Про чергові злочини росіян цього разу на міжнародній арені. Країна-агресорка заробила на викраденому зерні не менше мільярда доларів. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Видання зазначає, що Москва торгує краденим українським зерном через російську верф, компанію, пов'язану з Революційною гвардією Ірану, та кримського бізнесмена, який торгує із Сирією та Ізраїлем. А ще одна компанія продає через Об'єднані Арабські Емірати. У першій половині 2024 року росіяни відправили 15 кораблів з 81 тисячею тонн пшениці до Туреччини з Маріуполя. Влада Туреччини повідомляє, що заборонила судам проходити з окупованих українських терміналів і співпрацює з Києвом для блокування незаконної торгівлі. Точну комерційну вартість викраденої агропродукції визначити складно, але, за словами заступника міністра сільського господарства, з 2022 року щонайменше 4 мільйони тонн зерна з окупованої частини України продали на міжнародних ринках, а сума цього становить близько 800 мільйонів доларів. Набагато більше було експортовано суходолом або невеликими суднами, за даними української некомерційної організації «Текста», яка оцінює загальну вартість вкраденого Росією зерна в 6,4 мільярда доларів. Незаконна торгівля сільськогосподарською продукцією з Росії починається на українських фермах. Окупанти або змушують фермерів продавати врожай за цінами нижчими за ринкові, або крадуть його іноді під дулом пістолета. Продаж награбованого допомагає Росії справлятися з економічним тиском санкцій. Таким чином, викрадене унаслідок війни допомагає, зокрема, фінансувати війну. Більшість вкраденого експортували маленькими кораблями або по землі. Загальна вартість того зерна, що росіяни присвоїли собі, може сягати майже 6,5 мільярдів доларів. Український прокурор Ігор Поночовний у червні почав стежити за турецьким судном «Юско», яке, за його підозрою, перевозило вкрадене зерно минулого року з Севастопольського порту. Це судно у листопаді вивезло до Туреччини 2100 тонн подрібненого насіння соняшнику і бурої пшениці потенційною вартістю півмільйона доларів. Розслідувачі повідомили, що знайшли на борту повідомлення від керівників судна капітану з вказівкою приховати кримське походження вантажу. Ринком збуту кримського зерна є Ємен та Іран. Єгипет, Ізраїль та Ліван припинили купувати зерно після того, як їм вказали на те, що воно викрадене. Представник МЗС Георгій Тихий заявив, що Ліван перейшов на українське зерно. Єгипет відмовився від деяких постачань зерна з окупованих Росією територій України. При цьому Іран і Сирія заявили, що не дотримуватимуться санкцій. Іран постачав Кремлю смертоносну зброю, яка підвищила здатність Росії вражати військові та цивільні цілі в обмін на зерно. Тегеран купує ячмінь у Криму по 140 доларів за тонну, що на 34% нижче за ринкові ціни, сказала Катерина Яресько, аналітик C-Crime. Київ посилює заходи з фіксації та покарання. І це для нас добра новина, так що наші дипломати, наші правоохоронці продовжують стежити за такими випадками. Про один із таких успішних випадків фіксації та потенційного покарання ми з вами ще поговоримо. Але недобросовісні експортери вдаються до все більш складних тактик ухилення, таких як пересилання зерна до Росії та змішування його із законними продуктами перед продажем. Українська влада щосили намагається не відставати. І тут от я якраз нагадаю про один випадок важливої роботи наших правоохоронців. C-Crime раніше повідомляли про затримане іноземне судно, яке допомагало Росії вивозити з тимчасово окупованого Криму зерно, пришвартоване в українському порту. 11 липня 2024 року СБУ повідомила про затримання в акваторії Одещини іноземного вантажного судна та його капітана, який допомагав росіянам вивозити з Криму крадене українське зерно.
Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення Російської Федерації на вивезення українського зерна, у тому числі з тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, упродовж 23-24 років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, аби забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Для маскування злочину капітан періодично вимикав GPS-трекер судна та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. У такий спосіб він допомагав рашистам вивозити багатотонні партії українського зерна, викраденого з тимчасово окупованих регіонів на півдні України. Як встановило розслідування, капітаном вантажного судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Крім нього, до складу екіпажу корабля входили ще 12 іноземців. Під час обшуку на борту судна виявлено документи, засоби навігації та інші речові докази злочинної діяльності. Зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. У межах кримінального провадження судно фігуранта відбуксировано на Одещину та рішенням суду арештовано. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину та інших осіб, які причетні до незаконної діяльності. Тобто Україна працює, але є недобросовісні країни, що все ж погоджуються приймати крадене зерно. Тобто роботи наших правозахисників і дипломатів недостатньо. Потрібні санкції і публічні відмови урядів приймати те, що вкрала країна-агресорка. Мінімум 8,5 мільйонів тонн врожаю у 23-му році Україна втратила через окупацію Півдня та Сходу. Такими є офіційні, лише офіційні дані російської інформаційної системи «Зерно», де міститься інформація про всі операції з агропродукцією. На листопад 23-го року на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей було зібрано майже 6 мільйонів тонн врожаю. На території Криму окупанти зібрали ще 2 мільйони 600 тисяч тонн зернових, а також 86 тисяч тонн олійних, і продовжують викрадати українське зерно, українську агропродукцію, і намагаються, знаєте, запхати це на міжнародні ринки. І, на жаль, подекуди у них все ж виходить методом оцих змішувань, маніпуляцій, торгівлею за заниженими цінами тощо. Але детальніше про цю насправді велику проблему для нашої країни і великий виклик для цивілізованого світу говоримо далі з нашим гостем. Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, уже приєднався до нашого етеру. Пане Олегу, вітання вам. Дякую, що традиційно приєднуєтеся і традиційно рада вас бачити у нашому етері. Дуже навзаємно, правду. Я уважно послухав вашу підводочку. Давайте ми декілька моментів, я обов'язково хотів би зазначити. По-перше, кожна країна діє виключно в межах своїх національних інтересів. Щоб не було тут якихось там ілюзій. І коли Індія купляє російську нафту, і є найбільшим покупцем російської нафти, це не тому, що Індія виступає проти України. І таким чином дає Російській Федерації гроші для того, щоб вона воювала. А тому, що це їй вигідно просто. Вона на своїх нафтопереробних підприємствах перетворює цю нафту і продає її в Європу по дуже пільгових для себе цінах. Якщо Китай продає в Російську Федерацію свою товарну продукцію, і нарощує загальні обсяги зовнішньоекономічних контрактів. Це просто означає, що Китай знайшов собі додатковий ринок, який повністю заполонив, який достатньо активно приносить Китаю непогані доходи. При цьому жодним чином треба вважати Китай противником України. Аж ніяк. Китай просто переслідує свої національні інтереси. Він продовжує торгувати з Україною, до речі. І Україна є дуже великим партнером сьогодні Китаю. Коли ми з вами говоримо про Єгипет, який купляє російське зерно, то давайте будемо відверті. По контрактах, які оформляються, там зерно належить російським компаніям, які нібито його виробили в центральній частині Російської Федерації. А то, що вони там щось домішують,
Та не буде Єгипет при умовах, що в нього дефіцит зерна на внутрішньому ринку і нема чим годувати власне населення, не буде він проводити кримінальні дослідження з цього приводу. Тобто в даній ситуації чекати від країн, особливо бідних країн, особливо африканських країн Центральної Африки, де хронічний голод, дуже великої ініціативи з приводу виявлення краденого зерна українського, точно ні. Набагато більше інших претензій, напевно, ми би могли висловити нашим великим друзям туркам, які дуже гарно виступають на Кримській платформі, говорять про те, що вони потужно підтримують повернення Криму в Україну, які допомагали Україні, ну, правда, як допомагали, продавали Байрактари в Україну, які створюють сьогодні в Україні виробництво дронів на базі Байрактару. А з другого боку, залюбки цілуються з російським лідером, будують ядерну електростанцію Росатом в Туреччині, отримують від Російської Федерації газ по Північному потоку за дешевими цінами. Створили в себе зерновий хаб, через який протягають в тому числі і зерно невідомого походження. Як же ж так, ми думаємо собі, ну що робиться? А все дуже просто. Турки просто добре уявляють свій національний інтерес. А національний інтерес Туреччини – заробляти на чому завгодно, в тому числі і на україно-російській війні. Так що давайте ми будемо, ну, до деякої міри тверезі того, що єдина держава, яка має чітко відслідковувати українські інтереси – це сама Україна. Тепер ще один момент, напевно, який також варто зазначити. Коли ми з вами уважно подивимося на світові зернові ціни от за останній час і їх динаміку до і після цього влучання російської ракети в зерновоз в виключній економічній зоні Румунії, пам'ятаєте, ситуація була. Так от, ф'ючерси на зерно підскочили майже на 40%. А чого, знаєте? А з якого дива раптом росіяни влучили в ракетою, в зерновоз? Причому це було зроблено абсолютно свідомо. Причому це було в економічних виключних, в економічній виключній зоні Румунії. Правда, не в територіальних водах, але в економічній виключній зоні. Чого це було зроблено? А пояснення дуже просте. Це є спроба різко підняти ціни на світових ринках зернових. Для того, щоб вигідніше собі продати потім. Це раз. По-друге, страхові платежі по тих кораблях, які йдуть в Україну за українським зерном, виросли в два рази після цього влучання. Тобто українське зерно стало по логістиці в два рази дорожче. І його конкурентна перевага на тих ринках, де ми конкуруємо з країною-агресором, впала. Ми усвідомлюємо це? Ну, тобто, за отим влучанням в дійсності, це ж не випадкове влучання, це була розпланована, абсолютно чітка, економічно аргументована операція, яка мала на меті ускладнити економічний розрахунок українського зерна, який йде на ті самі ринки, де присутня Росія. Ну, слава Богу, на сьогоднішній момент, ну як, слава Богу, це ж не гарно так говорити. В Європі дуже великі проблеми з продовольством, направду. По-перше, в цьому році французька зернова компанія, корпорація, яка є основним виробником зерна у Франції, різко втратила по загальних обсягах. Була дуже велика посуха, сьогодні у Франції різко не вистачає збіжжя. Ті повені, що зараз пройшли, вони в тому числі і сильно вдарили по продовольчій безпеці Європи. В Європі підскочила ціна на продовольство. Не сильно, але принаймні на сьогоднішній момент вже відчувається нестача зернових, і як наслідок через різке збільшення постачання ціни на хліб, хлібобулочні вироби, ціни на фураж пішли вверх. Що це означає для світових ринків? Світові ринки пішли вверх також. Тобто ми маємо з одного боку
Стимул – це влучання російської ракети в зерновоз, що вивезло українське зерно, а ми є потужним представником на світових ринках зерна. Друге – це погодні умови, які сьогодні і літом були, і зараз. Тобто, напевно, цей рік буде дорогим роком по зернових. Для України, для нашого внутрішнього споживання, це також буде певним драйвером росту цін. Правда, через те, що ми достатньо багато себе виробляємо продовольства і є складнощі з його вивозом, це не буде так сильно відчутно на внутрішньому ринку. Наше продовольство не сильно виросте в ціні, але на світовому ринку ціна на зернові пішла вже вверх і вона не планує опускатися. Причому, ну, давайте будемо чітко розуміти, що зараз якраз є сезон врожаю. Тобто, по ідеї, сьогодні ціни мають бути найнижчі. Але ті ф'ючерс, що сьогодні демонструють, вони вже показують про те, що цей рік буде для зернових ринків достатньо дорогим. Для наших аграріїв це певний плюс, тому що, ну, чим дорожча ціна на світовому ринку зерна, тим більше вони теоретично можуть заробити. Інша справа, щоб вони своєчасно повертали цю валютну виручку в Україну. Тобто картинка, вона, ну, різна, вона різнобарвна. Тобто немає якогось такого чіткого, там, чорне-біле, воно сіреньке завжди. Коли ми говоримо про крадіжку Російської Федерації, вона з 22-го року це почала робити. І з 22-го року, і в 23-му році вона це робить, і в 24-му буде робити. Тобто вона це буде робити доти, доки вона сидить на окупованих територіях. Це абсолютно нормальна, ну, от, з точки зору росіян, позиція. Вони вважають ці території своїми. Чи варто чекати від світового співтовариства якоїсь реакції? Причому я маю на увазі від багатих країн, в першу чергу. Ну, по нафті ми реакцію маємо. Чого? Тому що по нафті є прайс кеп максимальний, встановлений країн, ну, максимальна ціна, по якій можна продавати нафту на світовому ринку, російську нафту. І там вони обмежують тіньовий танкерний флот Російської Федерації, тому що він намагається продавати нафту дорожче, ніж той прайс кеп. По продовольчій пшениці на сьогоднішній момент максимальної ціни немає. Тому що це є продовольча безпека світу. І в силу того, що немає на сьогоднішній момент жодних будь-яких цінових обмежень чи обмежень по продажу російського зерна на світових ринках. До речі, пам'ятаєте, була достатньо велика дискусія з приводу того, чи варто обмежувати російське зерно, яке продається в тому числі через Польщу, на європейські ринки. Розмов було б дуже багато, і там говорили, що в 14-му пакеті обов'язково з'являться якісь обмежувальні заходи. Вони з'явилися? Ні. Проблема в продовольчій безпеці є надзвичайно велика. Ви можете не поїхати на автомобілі, але якщо ви зранку не поїсте, це буде ситуація набагато гірша. Тому на сьогоднішній момент не існує будь-яких обмежень на торгівлю зерном, російським зерном, зокрема, на світових ринках. І формально ні Туреччина, ні будь-яка інша країна, яка продає і, або приймає в себе російське зерно, нічого з точки зору міжнародного права не порушує. Абсолютно. А ще раз повторюю, коли у вас дефіцит на внутрішньому ринку зерна, ви точно не будете займатися дослідженням, чи то зерно вкрадене в Україні, чи то зерно вироблене в центральній частині Російської Федерації. Ви його просто купите. Особливо, якщо вам дадуть непогану політичну скидку до ціни. Тобто давайте не будемо, ну, перебільшувати можливості в даній ситуації наших партнерів з точки зору протидії викрадення українського зерна російськими компаніями. Поки що на сьогоднішній момент якихось дієвих світових механізмів, економічних механізмів проти подібних речей немає. От, пане Олегу, а якщо ми оглянемо також ситуацію з трохи іншої точки зору, от The Wall Street Journal пише про те, що країна-агресорка заробила на викраденому зерні не менше мільярда доларів. Загалом, наскільки це великий удар по економіці України, якщо ми от проаналізуємо цей аспект величезної кількості збитків тільки на зерні? Від наших партнерів у вигляді макрофінансової допомоги ми в 2023 році отримали 42 мільярди доларів.
В 2024 році, в цьому поточному, ми маємо надію отримати 37 мільярдів доларів. На наступний рік в бюджет, який от тільки щойно подала уряд до Верховної Ради, в якому на кожній сторінці є жах, ми маємо надію отримати порядку 35 мільярдів доларів макрофінансової допомоги. При цьому десь 12 мільярдів є політично невизначеними, це американські гроші, і невідомо, як воно буде і що воно буде. Безперечно, для нас мільярд доларів є надзвичайно чутливим. Ну, щоб ніхто не сумнівався, направду. Це могло би вирішити достатньо, ну, певну кількість питань. Ну, грубо, це там 40 мільярдів гривень на хвилиночку, ну, щоб ми розуміли. При тому, що на сьогодні питання безпеки і оборони є дефіцит півтрильйона. Ну, от щоб ми розуміли порядок цифр, про які ми зараз з вами говоримо. Ті податкові новації, що запропоновані урядом, і які вчора проголосувалися у першому читанні, про збільшення там воєнного збору до 5%, там інші речі цікаві, до кінця цього року може дати 35-37 мільярдів гривень додаткових грошей. Ну, тобто це якраз той мільярд доларів, який Росія вкрала у нас. Ну, тобто, ось вам порядок цифр, про які ми зараз з вами активно обговорюємо. Безперечно, ця сума не врятує будь-які проблеми всередині України. Нам треба грошей набагато більше. Але це могло би бути дієвим додатком до тих доходів, які потрібні Україні для того, щоб вести цю війну. Пане Олегу, я дякую вам за цю розмову. Бачите, важка вона вийшла, але все ж таки продовжуємо говорити про це, бо згідно з вами на 150%, що різні країни керуються своїми особистими інтересами, національними інтересами, а ми продовжуємо це фіксувати і розповідати про це на міжнародній арені і сподіватися, так, на те, що рано чи пізно завдяки українським силам оборони, нашим союзникам все ж вдасться повернути ті території і наростити свою спроможність і в агро, і в економічному плані. Дякую вам. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Про важку, але потрібну тему говорили разом із вами. Це тема українського зерна, яке продовжує красти Російська Федерація, продовжує торгувати ним на міжнародній арені. Ми знаємо, що є велика кількість країн, яка до повномасштабного вторгнення суттєво потребувала українського зерна, та й зараз, в принципі, потребує, так, і от ускладнені ці транспортування, зокрема, до країн Африки, наприклад, от через Російську Федерацію, через російську агресію. Такою залишається ситуація. Ну, але бачите, добре, що у міжнародній пресі все ж з'являється інформація про такі випадки. Добре, що міжнародні видання висвітлюють цю інформацію на інтернаціональній арені для того, аби іноземці, у тому числі, не забували про те, які от злочини і не обов'язково саме воєнні коїть Росія на території нашої країни. Далі ми з вами переходимо до ситуації в регіонах України. Ми з вами поговоримо і про обстріли, і загалом про те, якою ситуація є станом на зараз. Але починаємо ми із термінової важливої інформації, яка надходить від Національної поліції, саме Київської. Адже тамтешні правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві на заправці. Подія, пишуть поліцейські, сталася нині, 18 вересня вранці, на автозаправній станції у Святошинському районі. Відомо, що до автомобіля біля чоловіка підійшов невідомий та здійснив постріл. Від вогнепального поранення водій загинув на місці події, а зловмисник втік. За попередньою інформацією, він просто сів до машини того, кого убив. Принаймні, з'явилися кадри із автозаправної станції, саме із камер спостереження. Відтак, на території міста ввели спеціальну поліцейську операцію, орієнтували усі наряди поліції на пошук зловмисника. У результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець 1983 року народження, тобто 41-річний чоловік. На місці події, кажуть правоохоронці, продовжує працювати слідчо-оперативна група районного управління поліції. Зловмисника затримали, наразі з ним спілкуються правоохоронці. Ну і за цим фактом уже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Це стаття про умисне вбивство. Обіцяють згодом надати більше інформації про цю трагедію, яка відбулася, але станом на зараз слідство ще триває. Ну і от від Києва ми з вами до Львова переходимо, адже ніч там виявилася теж неспокійною. Вночі у цьому місті зафіксували щонайменше 8 можливих підпалів. Зранку сталося загоряння будівлі кінотеатру «Дзвін» на вулиці Шептицьких. Площа займання склала близько 400 квадратних метрів. У будівлі горів дах та саме приміщення. Рятувальники ліквідували пожежу, внаслідок займання постраждалих немає, стверджують у Львівській міській раді. Також 3 загоряння сталися у Галицькому районі. Йдеться про контейнерні майданчики, також електрощитову та фасадні декорації у центрі міста поблизу площі Ринок. Також було 2 загоряння на контейнерних майданчиках, на інших вулицях. Ну і загалом зафіксували, от я наголошую, щонайменше 8 місць можливих підпалів. Наразі у мерії не розкривають подальші деталі, так, що ж це насправді відбулося, чому стільки займань і за одну ніч, ну це точно, знаєте, незвична інформація, точно ніч була неспокійною. І голова Галицького району Львова Галина Гладяк повідомила, коли представники районної адміністрації приїхали на місце пожежі в кінотеатрі «Дзвін», працівники ДСНС повідомили про ще кілька місць займань, які зафіксували цієї ночі. Ну і по фактах цих займань вся інформація передана у правоохоронні органи. Сподіваємося, що детальнішу інформацію і про затримання, так, тому що це теж дуже важливо, дізнаємося з вами вже згодом. Ну а далі ми з вами переходимо до огляду ситуації в регіонах – наслідків російських терористичних атак, які припали на низку областей цієї ночі, але спершу про важливу інформацію від повітряних сил, Збройних сил України. Працюють наші оборонці, захисники неба, адже у ніч на 18 вересня російські окупанти завдали удару 3 авіаційними ракетами Х-59, Х-69 з повітряного простору окупованої Херсонщини та запустили 52 ударні безпілотники із районів Курська та Єйська. Це територія Російської Федерації. До відбиття повітряного нападу ворога залучалися авіація, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою збили 46 ударних безпілотників. Крім того, через активну протидію засобів радіоелектронної боротьби Сил оборони України 5 безпілотників локаційно втрачені. Ще один ворожий ударний безпілотник полетів назад на Росію, пишуть у повітряних силах. Внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. Ця масована атака, звісно ж, призвела і до збитків, і, на жаль, за попередньою інформацією, до загиблих. І огляд цей ми розпочнемо з вами із Сумщини, адже у цьому регіоні окупанти знову вночі атакували безпілотниками енергооб'єкти. Про це повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Говорять про те, що окупанти застосували саме шахеди для того, аби вгатити по енергетичних об'єктах міста, обласного центру. Попередньо люди не постраждали, але зараз надзвичайники та всі відповідні служби проводять ліквідацію наслідків ворожого удару. Ну і також зазначають у Сумській обласній військовій адміністрації, що енергосистема області працює у напруженому режимі. Споживачів просять зменшити споживання електроенергії, особливо, якщо йдеться про пікові години. Ми з вами знаємо, що це період десь орієнтовно з 7 по 10 ранку і 7 по 10 вечора. Так дуже легко орієнтуватися. Також є інформація від Кіровоградської обласної військової адміністрації. Про неї з вами також поговоримо. Внаслідок ворожої атаки в обласному центрі пошкоджено кілька житлових будинків. В одному з дворів сталася пожежа. На жаль, також сповіщають і про загиблого в обласній військовій адміністрації. Легкі поранення отримала також 90-річна жінка. Медики вже надали їй допомогу і госпіталізації вона не потребує. Усі відповідні служби працюють на місці.
ліквідовуючи наслідки отієї ворожої атаки росіян, яка, я нагадаю, припала на низку регіонів України. Ну і я також додам, що трагічну інформацію ми маємо також із Запорізької області. Про неї сповіщає Іван Федоров, це очільник Запорізької обласної військової адміністрації. За його словами, росіяни масово атакували Запорізьку область. Є, на жаль, двоє загиблих і п'ятеро поранених. Постраждала Комишувацька громада, за словами Івана Федорова. Там понівечені кілька приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. На жаль, є загиблі та поранені. І також триває пошук людей під завалами. Усі важливі деталі уточнюють. Наразі спеціальні служби працюють, так, і сподіваємося, що більше інформації про загиблих надходити до нас не буде. Але тут уповаємо на надзвичайників, рятувальників, медиків, українські сили оборони. І вболіваємо за тих, хто постраждав під час чергової терористичної атаки ворога. На зв'язку із нами вже є наш кореспондент із Запоріжжя, який детальніше розповість про ситуацію. Колего, вітання вам. Отож, що відомо станом на час нашого етеру? Вітаю вас. Ця бомбова атака була зафіксована, ці два вибухи, приблизно 21:30, там плюс-мінус кілька хвилин. Було відомо, що росіяни скинули керовані авіабомби. Селище Комишуваха, воно знаходиться приблизно посередині між Запоріжжям і Оріховом, по дорозі на Оріхів, так, 25 кілометрів туди, 25 в інший бік. Вже не один раз його атакували росіяни, бо воно близько до лінії фронту і через нього проходить траса. Під час цих атак, атаки відбувалися до цього ракетами авіаційними, інколи реактивними системами. Під час цих атак вони там побили багато чого людям, в тому числі побили церкву свого ж московського патріархату, розбили ракету, там була така історія. Однак оці керовані авіабомби, які залетіли, в принципі, далеко, викликають питання, тобто, що це було? До того, ви знаєте, надходила різна інформація, і зараз наші фахівці, я читав там, то тут, то там, кажуть, що росіяни намагалися модернізувати ці керовані бомби, для того, щоб вони летіли там, скажімо, далі чи точніше. Однак всі закликають не квапитися з висновками, чи це якісь нові модернізовані керовані бомби, чи просто російські літаки підлетіли ближче, ніж зазвичай. Вони там так з лінії Азовського моря запускали керовані бомби по лінії фронту. Тут є інформація, вона ще не зовсім верифікована, але я бачу, що стверджували, що бомби запускалися з району міста Молочанськ. Це зовсім недалеко від умовно недалеко від Запоріжжя, це кілометрів там 70, мабуть, по прямій буде. І з Бердянського району також могли запускатися ці бомби, судячи з інформації, яка є, поки що не верифікована. Одним словом, не виключений варіант, що просто російські літаки насмілилися залетіти далі, ніж вони залітали раніше. Звідти пустили бомби, оце воно і полетіло набагато ближче до Запоріжжя, ніж зазвичай. Інформація, яку ми маємо на цей момент, вона приблизно така, а далі вже буде зрозуміліше, чи то росіяни хочуть дістатися ближче до околиць Запоріжжя цими бомбами, чи просто там треба напружитися нашій протиповітряній обороні, що літаки стали ближче залітати, і просто намагатися збити ці літаки. Я думаю, військові вони зроблять свої висновки. А так, на жаль, двоє загиблих і п'ять поранених на цей момент не змінилися цифри. Хоча, наскільки я бачив, там якісь розбирання завалів ще йдуть. Будемо сподіватися, що більше постраждалих у Комишувасі не буде. А загалом окупанти, за повідомленням обласної адміністрації, завдали загалом 197 ударів. Знаєте, це середня така інтенсивність, невисока в порівнянні з тим, що у нас бувало. 116 артилерійських обстрілів, і 6 разів реактивні системи стріляли, і дуже мало безпілотників, судячи з усього дефіциту росіян безпілотників, 64 БПЛА атакували наші позиції. Бувало в 5 разів більше, я скажу. Тобто є якийсь дефіцит в них. Схоже, що
боєприпаси зараз їм більш потрібні на інших ділянках фронту. Хоча під Запоріжжям нині на Роботинському плацдармі і на схід і на захід від нього стало гучніше. Є відео з фронту, як наша 65-та бригада там і дроноводи руйнують логістику ворога на цих ділянках. Не можуть там росіяни вільно їздити, їм дуже, вони дуже скаржаться в своїх там пабликах на українські дрони. Справа в тому, що протягом кількох днів попередніх наші військові повідомляли то там, що росіяни під Оріховом, там в районі Роботиного, Гуляйполя, Оріхова проводять розвідку, що підтягли якісь сили додаткові, що схоже вони там спробують поатакувати. Ну, власне кажучи, оце воно, мабуть, і почалося, оскільки крім оцих от ударів керованими авіабомбами, Генштаб повідомляє, що після затища на Оріхівському напрямку одразу 8 боєзіткнень росіяни влаштували. Це неподалік Малої Токмачки, Новоданилівки, Новоандріївки, Щербаків. Ну, власне кажучи, в лоб на роботу росіяни бояться йти, тому що там вони гинуть пачками. Оце вони з обох боків намагаються, судя по цим населеним пунктам, його знову обійти. Вони вже це робили, в них нічого не виходило. І Генштаб повідомляє, що ці 8 боєзіткнень були безуспішні для ворога. Ну, судячи з усього, росіяни, подивившись на Курську операцію, яка відтягла туди їхні боєздатні підрозділи, їхні сили з інших ділянок фронту, спробували щось таке ж організувати і на території Запорізької області, аби українці під загрозою атаки там, значить, бік Запоріжжя, щоб сюди підтягли якісь додаткові підрозділи, і щоб стало з інших ділянок фронту, які цікаві росіянам, насамперед на Донеччині, щоб звідти потягли сюди, захищатися від них. Ну, ви знаєте, під Запоріжжям стояло досить багато наших бригад. Серед них є бригади дуже мотивовані, обстріляні, які дуже прекрасно знають цю місцевість, всі ділянки, які вже неодноразово там знищували тисячами росіян. Так що я думаю, що ці всі атаки, це, знаєте, таке, це до лампочки, як кажуть у нас в народі. Ну що ж, пішли вони в атаку, як і прогнозувалося, там були готові їх зустрічати, і бойові дії, я думаю, так ще кілька днів там будуть тривати. Біля атомної станції, з самої станції ніяких критичних новин, на щастя, немає. Ну, цікаво, що стрілянини від енергодара на Нікопольщину через Дніпро було менше, ніж зазвичай за останню добу, набагато менше. Ну, вчора так два рази артилерія постріляла, 5 безпілотників полетіло, ввечері ще відправили вони такий літачок камікадзе, який втратив керування в польоті і гепнув там чисто поле. На щастя, нікому не завдав ніякої шкоди, і люди не постраждали від цих атак. І дивуються на правому березі, що ніч була спокійна і тиха. Тобто протягом ночі, це унікальний випадок за останні місяці, от нічого не стріляло від енергодара, нічого не прилітало звідти. Ну, можливо, знову ж таки, потягли на Оріхівський напрямок всі наявні боєприпаси і сили, а тут воно трохи стало спокійно. Кійніше під атомною станцією. І те, що стосується високоскрепного життя окупованих територій. Ми неодноразово розповідали з вами, як росіяни грають в гру «Широка страна моя родная», як співається в їхній пісні. Тобто вони навіщось везуть на окуповані території за тисячі кілометрів якусь гуманітарну допомогу, яку, ну, в Запоріжжі можна купити там в будь-якому супермаркеті, та й в Мелітополі, власне кажучи, я думаю, що вона продається. От, але це для того, щоб показати, що бачите, як вся Росія турбується про так звані нові регіони, як вони називають окуповані території. Ну і цього разу вони похвалилися знову таким вантажем, дають таку світлину про те, що в місто Васильівка на окуповану територію їдять гуманітарний груз із Карелії, 2500 кілометрів від Мелітополя, там, власне кажучи, і Карелія, ну, це територія, яка, ми пам'ятаємо, вона була захоплена у Фінляндії ще сталінськими фашистами, не путінськими, які нині у нас тут родують, ще сталінські фашисти, вони відтяпали цей шматок Фінляндії, але далі їм фіни дали відсіч. Так, і що ж вони везуть із Карелії за 2500 кілометрів на Мелітопольщину? Пишуть, що
там в составі грузовних дві палети з радіаторами опалення, ну, які вільно можна купити у нас також, будь-яку кількість, бери і купуй. І також партія молочної продукції і морсу від якогось там карельського виробника. Боже, як та молочна продукція доїде за 2500 кілометрів? Вони ж не літаком її вестимуть. Я дивуюся, що вони привезуть сюди. Ну, ось таке, пишуть, що все це вони віддадуть у соціальні заклади Васильівського округу. От така гра, широка страна моя родна, триває на окупованих територіях. Оцю Карелію її офіційно призначили шефом окупованої території Запорізької області. І тепер за 2500 кілометрів туди будуть возити всякі там, як вже частково зіпсовані, я так розумію, продукти, які зможуть оцю відстань якось подолати там більш-менш. Ну, це Росія, да. Умом Росію не понять, як казав їхній класик, там взагалі дуже складно зрозуміти. Такі новини маємо на сьогодні з окупованих територій, з лінії фронту і з міста Запоріжжя. Дякую вам, колегу, за такий детальний огляд ситуації у регіоні. Згідно з вами на 150%, що Росію тверезим, принаймні розумом, точно зрозуміти важко. Дякую вам. Наш кореспондент із Запоріжжя був на прямому зв'язку. Такою видалася наша інформаційна година. На жаль, говорили з вами і про сумне, про трагічне, про прильоти від Російської Федерації, від країни-агресорки і країни-терористки. Але я нагадаю, що ми з вами завжди можемо конвертувати оті наші емоції, які трапляються над ранок, у щось корисне. У цьому випадку допомогу українським силам оборони. Я нагадаю, що зараз команда 24 каналу збирає кошти на засоби зв'язку для підрозділу «Тимура» Головного управління розвідки Міноборони України. Ці хлопці працюють дуже часто поза лінією фронту. Вони здійснювали рейди на Херсонщині, проводили також певні операції в Криму і звільняли острів Зміїний. Зараз вони також продовжують працювати на тимчасово окупованих територіях. Для того, аби втілювати ось ці операції в життя і мати зв'язок, їм необхідні надійні і якісні рації. Такі знайшли, і 20 їх для розвідників будуть коштувати 400 тисяч гривень. Але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже 45% від цієї суми. Я сподіваюся, що вдасться нам цей збір якомога швидше закрити, бо ж знаємо з вами, що потреби українських сил оборони, вони, на жаль, навчора, як кажуть у народі. Дякую вам за кожен ваш внесок. Приєднатися ви можете за QR-кодом або посиланням, які зараз бачите на екрані. Дякую вам також і за поширення. Це теж дуже і дуже важливо. Ну і на цій ноті робимо з вами невелику традиційну перерву, після якої обов'язково повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше, тож у жодному випадку не перемикайте.